9:30. Під стінами Хмельницького національного університету понад сотня школярів. Саме тут розмістився один із пунктів, де учні складали іспит з української мови та літератури. Окрім основного тесту, Тетяна буде складати історію, біологію та хімію. Зізнається, до тестування готувалась увесь рік. А щоб скласти іспит на відміну, відвідувала репетитора. Ходила до репетиторів, але не по всім предметам. А по яких сам? Українська мова, література та хімія. Мені здається, так більше гарантій того, що тобі нададуть потрібну інформацію. Ці дві дівчини приїхали із Городоцького району. Репетиторів не відвідували, займались самоосвітою. У своїх знаннях, кажуть, впевнені. Приїхала на ЗНО здавати такі предмети, як історію України і географію. Вони мені потрібні для вступу до Хмельницького кооперативного коледжу. Весь рік так трошки переживала, але в останній момент стала більше готуватися, більше і переживання було. Нас чудові вчителі, які дали ґрунтовні знання. Також я готувалася сама за допомогою різних підручників, за допомогою інтернету і різних джерел. Допоки школярі нервують та вкотре повторюють пройдений матеріал, в приміщенні третього корпусу Хмельницького національного університету готують аудиторії для старшокласників. Складатимуть тести тут 330 учнів, серед них ті, хто приїхав з ближніх районів. Усім вибором учасників ЗНО займався Вінницький регіональний центр. Нам лише сьогодні прийшли документи із переліком тих осіб, які будуть здавати безпосередньо у нас. Учасникам ЗНО ця інформація прийшла раніше разом із запрошенням. 10:30. За регламентом старшокласники заходять до приміщення третього корпусу. Тим часом відповідальні за пункт тестування дістають бланки самих іспитів. Тут усе, наче на режимному об'єкті. Документи знаходяться у сейфі під наглядом охоронця Державної служби охорони. У нас є два ось таких пакети, можете подивитися, вони є неушкоджені, опломбовані відповідно до тих вимог, які передбачені ЗНО. Ретельно перевіряють і самих старшокласників. У кожній аудиторії, де складають тести, є інструктор. Він чітко пояснює учням, що потрібно робити. Перед тим, як абітурієнт має зайти у аудиторію, я не повинна представити, подивитися його паспорт, його сертифікат, звіритися із прізвищами, які тут є, показати йому місце і провести інструктаж по поводу вимкнення мобільних телефонів або інших технічних засобів зв'язку або інформації. Та якщо є підозра, що учень не дотримався умов тестування та прихопив з собою мобільний, його перевірить металодетектор. Іноді дитина забувала залишити. І коли детектор проходить по тілу, то він знаходив. Якщо це на початку ЗНО, то можливий варіант, що ми просто комісія і відповідальні за тестування переглядає і кажуть, ну добре, хай залишає. Але взагалі це велике порушення. Будь-яка інша особа, якщо побачить, що певний його колега користувався допоміжними засобами, може написати апеляцію і поставити під сумнів правильність і правдивість проведення цього тестування. 11:00. Тестування розпочато. На все про все – 180 хвилин. Саме за цей відведений час учні повинні відповісти на 33 питання з української мови, 24 – завдання з української літератури, а також написати власний вислів на тему, котра вказана в білеті. Дарина Денисенко, Сергій Захаров для інформаційного випуску.